Лісівники Волині та Рівненщини готують для Сил оборони України рекордну партію деревини. Це колоди, необхідні бійцям для будівництва укріплень та фортифікаційних споруд на лінії зіткнення та оборонних рубежах. Загалом планують відправити 55 вагонів лісу. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти. Волинські лісівники краном вантажать колоди деревини на вагони. Майна! Робітники поспішають якнайшвидше виконати замовлення військових. Півтори доби ми завантажуємо. Стараємося при всіх будь-яких умовах, які б вони не були, швидше завантажити, тому що потреба в цих матеріалах є на передовій, то однозначно, що це кидаємо все і працюємо. Колоди і вагони заметені снігом. Це ускладнює роботу. Лісоматеріали круглі, довжиною 4 метри. Поставили нам 3 вагони для завантаження для Збройних сил України. Ми стараємося відвантажити 60 кубів в одному залізничному вагоні. Деревина, яку готують до відправки у Ковальському лісхозпі, це колоди сосни та ялини. Основна її задача – це для будівництва фортифікаційних споруд і укріплення. Ну, щоб... Основна її задача – це зберегти життя військовослужбовця. Уся продукція поставляється для Сил оборони безкоштовно. Міністерство оборони надсилає до Поліського лісового офісу лист, де зазначає кількість та вид матеріалів, потрібних бойовим і тиловим підрозділам. Ця партія поїде на схід. Ця партія становитиме загальному 180 метрів кубічних. Дана партія, а з початку року вже підприємством відвантажено порядка 700 метрів кубічних. Замовлення не передбачають збільшення виробки лісів. Ми працюємо в планових об'ємах на даний рік. Деревину використовують не лише для будівництва фортифікаційних споруд. Це також і дрова для обігріву та приготування їжі військовим. Партія, що нині готується, рекордна за обсягами. Це є одна із найбільших, за яку ми готуємо для передачі на ЗСУ в обсязі 3300 кубометрів, це порядка 55 вагонів. Вагони, заповнені колодами, готують до відправки усі філії Поліського лісового офісу. Від початку року забезпечили оборонців уже 17 тисячами кубометрів деревини. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.